Щурячі лапки в духмяні салямі, лікарська з болтом всередині. Ні, це не сенсаційні заголовки новин, не репліки з фантастичного фільму, і навіть не поганий сон, що може наснитися на голодний шлунок. Та невже це правда? Невже дійсно подібні сторонні предмети можуть легко потрапити до ковбасного кілечка? Відповіді на ці питання у нашій сьогоднішній програмі. Ми в черговий раз продовжуємо захоплюючу смачну розмову про ковбасу. У наших минулих програмах ми дізналися, з чого роблять ковбасу, скільки в ній м'яса, що окрім м'яса додають до ковбаси. Сьогодні ми відвідаємо екскурсію на ковбасне виробництво для того, щоб придивитися до його умов і поговорити про безпеку виробництва. Нашими екскурсоводами стануть експерти – працівники одного з провідних м'ясопереробних підприємств Харківщини – компанії «Пік і Ка». Наше предприятие работает по нормативам, которые действуют на территории Украины. Это так называемые технические условия колбасных изделий. Это ДЭШ-стандарты колбасных изделий. Соответственно, все нормативы ветеринарной и санитарной эпидемиологической службы на предприятии четко соблюдается. Кроме того, предприятие сертифицировано стандартами ХАСП, это стандарты харчовой безпеки. На підприємстві встановлено новітнє обладнання закордонного виробництва з Німеччини, Швейцарії, Білорусі. Персоналу требования тоже согласно законодательству, то есть, во-первых, проходится каждые полгода медицинское освидетельствование, каждый работник имеет санитарную книжку. По-друге, один раз на рік увесь персонал, що працює на виробництві, проходить флюорографію. Отож, персонал та обладнання дібрані згідно із стандартами, організація праці на високому рівні. Та чи можуть навіть у таких сприятливих умовах до ковбаси потрапити, так би мовити, сторонні предмети? У вас, звичайно, ковбаси з собою, нет? Є, стук докторське. Давайте. Була докторська, стала любительська. В колбасные изделия такие вещи попасть никак не могут. В вареных колбасах мясо первично обрабатывается, перемалывается в кутере при скоростях там, от 3 до 7 тысяч оборотов в минуту. Поэтому как бы, даже если гипотетически представить, что это была козиная лапка или еще что-то, или там ржавый болт, то в первом случае крысиная лапка перемалывается до мельчайших частиц, то есть ее фактически обнаружить невозможно было бы. А в случае болта, соответственно, была бы поломка ножей кутера, и данная партия никаким образом не могла бы попасть в реализацию. Також для того, щоб на виробництві не приживалися гризуни, там систематично проводять дезінфекцію. По-перше, її проводять щоденно наприкінці робочого дня, а по-друге, один раз на тиждень проводять дезінфекційні процедури з повною зупинкою виробництва. Байка є, що от я був на комбінаті, бачив, як криса біжала по краю м'ясорубки, бабах, упала, її не стало, типу, от що ми їдимо. На самом деле, эта крыса, чтобы попасть в бункер приемника, шприца, волчка или кутера, ну, это надо быть чемпионом мира по прыжка. Почему? Потому что загрузочные все отверстия находятся на уровне 2-2,5 метров от пола. Як стверджують фахівці, усі сторонні предмети, які час від часу начебто з'являються у ковбасних виробах, не більше, ніж дуже талановиті фантазії, покликані чи то розбурхати інтерес до тієї чи іншої торгівельної марки, чи спрямовані на нещадне потоплення конкурентів у цьому смачному, але жорстокому ковбасному світі. У нашій наступній програмі ми розкажемо вам, яку ковбасу краще їсти і чому.